Вітам, вітам сердечно на моєму каналі. Розмовляємо о творчості. Хочу показати образ, який я недавно намалювала олійними фарбами на плутні. Плутні доброї якості. Прошу звернути увагу, які це такі шари зельну плутна, то дуже файна плутна. Розміром 40 на 50 маки. Цей образ малювала пензелком. Трошечки шпахля, але він з пензелями. Прошу побачити маки. І порозмовляємо о нашим вивненчному життю, яке є чонське всесвята, невідеального, тонкого свята. Але ми повинні навчитися нав'язувати контакт з тим вивненчним святом нашим, нашої душі, щоб творити, щоб бути щасливим, щоб бути живим. Як научиться слухати свої учуття і пузні, уживати їх в житті, для чого то нам потрібно. Наприклад, не віте, як поступити, який варіант, якого зділання прийняти, то треба вийти знову в стан розлюзнення, такого зрелаксування, і уявити собі, що ти ж то маєш. Або юж ти є в тих варунках, о яких мажеш. І як би ти себе чув? Треба послухати своє серце, душу, свій вивненчний свят. Що ти в той момент чуєш? Ну, не без того, очевидно, можеш чути смішане учуття, але єжелі вінці тих позитивних, задоволення, комфорт, умиління такі, трошечки там змертвіння, то юж, можливо, той варіант дуже добрий. І треба в тим керунку реалізувати його і цілий час слухати, що підповіда тобі той твій вивненчний свят. І втеди чоловік буде жити юж, як то мовиться, згодно зі своїми учуттями, згодно со своїм серцем, за своєю душею. Жить, творить, тішиться, реалізуватися. Жичу вам всього-всього доброго. До відзення.